Леся Українка, лісова пісня, уривок. Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стрільний холод стає, мов камінь. От моє кохання! А те твоє, солом'яного духу, дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить, не боречись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить та кисне, як солома. Воді холодній, марної досади, під пізними дощами каяття.